Українці вже досить давно вважали проблеми поліоміеліту чимось далеким від рідної держави. Востаннє ця хвороба прогресувала у 1995 році. Варто наголосити, що у 2014 році менше половини українських дітей отримали всі необхідні вакцини проти поліоміеліту. А цього року через брак вакцини щеплення отримали тільки 14% малюків віком до 1 року. І ось наприкінці серпня на Західній Україні було зафіксовано 2 випадки поліоміеліту. Про підтвердження випадків вірусу у 2 дітей з Закарпатської області стало відомо 28 серпня. Одній дитині 4 роки, іншому 10 місяців. Обидві не були вакциновані від поліоміеліту. На думку Всесвітньої організації охорони здоров'я, 2 випадки поліоміеліту виявлені на Закарпатті, пов'язані з низькою імунізацією населення України після 2008 року. Не виключають також, що вірус міг поширитися на інші регіони України. В організації наголошують, що швидко зупинити поширення вірусу може загальна імунізація за допомогою оральної вакцинації. Не залишається осторонь і лікарі Вишнівської міської лікарні. Все так обеспокоїло і простих людей і врачей, тому що це серйозне заболівання, інфекційне, викликається вірусом. И, в принципе, если человек заболевает, ребенок или взрослый, то возможен летальный исход и вариант остаться инвалидом. Зазвичай імунізація населення від поліоміеліту проводиться в дитячому віці. Щоправда, наразі, як наголошують медичні працівники, безкоштовної вакцини у лікарнях немає. За бажанням батьки можуть придбати її в будь-якій аптеці та звернутися до лікарні для подальших дій. Наразі поліоміеліт несе величезну загрозу малюкам, адже дорослі ще у дитинстві отримали щеплення від даного вірусу. Найбільш вразливими до нього є діти віком до 5 років. В дитячому віці, якщо заболіває дитина, то варіант залишитися інвалідом на всю життя. Тобто це вірусне захворювання, яке поражає определену частину нервної системи, яка далі, нервна система у нас управляє мишцями, це робочий орган. І якщо захворювання розвивається, то виходить паралічі, вялий параліч називається, тобто атрофія мышц, атрофія костей, суставів. Тобто фактично у взрослого чоловіка залишаються дитячі конечності. Також медик зазначає, що летальні випадки бувають тоді, коли параліч розповсюджується на м'язи, які відповідають за дихальну функцію. Останні декілька років думки батьків щодо вакцинації дітей розділилися. Одні вважають, що необхідно обов'язково робити щеплення своїм малюкам, інші нарікають на існуючу в Україні вакцину, тому вважають дану процедуру зайвою. Лікарі, в свою чергу, переконливо наголошують, що вакцинація – обов'язковий елемент захисту підростаючого покоління від вірусів. В Україні так же, як і во всіх цивілізованих странах, є календар прививок. Тобто в якому возрасті, яку прививку, від якого інфекційного захворювання потрібно робити. І другої защити, крім як прививки, від інфекційних, такої ефективної защити не существує ні в Україні, ні во всьому світі. Ми вирішили дізнатися, що у Вишневому думають молоді матусі про вакцинацію дітей. Та чи будуть вони робити щеплення своїм малюкам? Положительно, но дело в том, что сейчас, вы знаете, с вакцинами очень тяжело. Нужно покупать за свои деньги, иначе ждать нужно очень долго. Мы еще не купили, но будем. Мы просто немножко заболели, ждем, когда полностью выздоровеем. Звичайно, за. Я вважаю, що потрібно робити. Це моя особиста думка, не знаю, як інші мами. Але на то мої батьки, щоб забезпечити дітям для майбутнього здоров'я. Я вважаю, що вакцина обов'язково повинна бути. Те вже яка якість вакцини – це інше питання, але має бути. Завідуюча Вишнівської дитячої поліклініки Оксана Віннічук пояснює, чому частина батьків вважає наявну в Україні вакцину неякісною. В основному в останнє время, опять же, средства масової інформації уділяли внимание качествам вакцин і реакціям після вакцинації. К сожалению, ніхто не розказує о опасних болезнях, від яких ця защита существує. Понятно, що вакцина – це не вода, і якщо ми вводимо в організм чоловіка, то можливі реакції – це в виде температури, організм може відповідати, в виде якогось беспокойства дитина. Он более плаксив, может быть, более какой-то, такой возбужденный. На месте укола, если это укол, может быть реакция, там покраснение, уплотнение. То есть, конечно, реакция возможна. Від поліоміеліту є 2 види вакцини. Жива, тобто для орального застосування, та інактивована, тобто для ін'єкцій. Вакцинація проводиться у декілька етапів, починаючи з 2 місяців.
Незважаючи на ставлення батьків до щеплень проти поліоміеліту, слід запам'ятати декілька простих правил, які зменшать ризик захворіти. Необхідно часто мити руки, пити лише кип'ячену воду, вживати добре вимиті овочі та фрукти, проводити вологе прибирання оселі, провітрювати приміщення. Якщо ви подорожуєте, слід уникати місця великого скупчення людей, для пиття використовувати лише бутильовану воду. Купання дозволяється лише в басейнах або спеціально відведених водоймищах. Також необхідно уникати вживання продуктів національної кухні та страв, куплених в місцях вуличної торгівлі.